Почнімо із подій на фронті. Росіяни сьогодні намагалися штурмувати наші сили оборони одразу на 6 напрямках. Загалом відбулося 62 бойових зіткнення. Найбільше спроб ворога прорвати лінію фронту, а саме 18 атак, було біля Бахмута. Запеклі бої тривали і на Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Наші захисники усі ворожі атаки відбили і продовжили вести наступальну операцію, зокрема в напрямку Мелітополя. Один у полі воїн. Наступний сюжет із Донеччини приголомшив всю нашу редакцію. Це розповідь про подвиг українського десантника на псевдофін. Він був поранений у бою під Кліщіївкою, але не здався і не відступив, навіть коли сам залишився в окопі в оточенні ворога. У бійця була рація, тож за його сигналом наша арта била рашистів. Так він протримався 2 тижні. Зараз він у шпиталі. Про порятунок рядового фіна. Ексклюзивний матеріал нашого воєнкора Ігоря Левенка. Куди? В посадку. Ну, чекай. Зачекай, бачиш, чи що? Там? Історія солдата, про яку ми дізналися тут на фронті, вона не просто вражає. Вона пробирає до мурашок. Це неможливо повірити, але це справді реальна історія. Фін, я муха-дракон. Вийди, будь ласка, братику, на зв'язок. Вийди на зв'язок, я тебе прошу. Мені головне, щоб цей сектор бачив основну дорогу і... Ця історія про неймовірну силу духу, непохитну волю і нелюдські зусилля, докладені заради досягнення поставленої мети. Я тоді в Бога попросив, кажу, Господи Боже, якщо ти допоможеш витягнути фіна, фін буде живий, я перестану курити. Я вже 4 дні не курив. Бахмутський напрямок. Ворог, не шкодуючи своїх резервів, намагається повернути втрачені позиції в районі Кліщіївки. Тин 620. Нью-Йор, що? Пекельне бойовище тут не стихає ані на мить. Окупанти хвилями атакують, пробують різні сценарії штурмів, комбінують піхоту, залучають техніку. Безуспішно. Українські захисники зайняли активну оборону на околицях села. Ваша, а ну прикрий на мене. Я право. 80-та окрема десантно-штурмова бригада. Один із підрозділів, який б'ється з московитами саме на цьому напрямку. Мотивовані і загартовані в боях львівські десантники. Один із таких – Сергій Споденюк на псевдо «Фін». Під час штурмів противника так сталося, що «Фін» залишився сам і на протязі 14 днів він утримував свою позицію, не видаючи себе. Останні 4 дні він пролежав між трупами противника, без води, без їжі, і тільки виходив на рацію в установлений час. Визивав неодноразово вогонь артилерії на себе. Юрій – командир взводу. Саме він протягом цих 2 тижнів тримав по рації зв'язок із Фіном. Каже, росіяни вогнем артилерії потужно накривали його позицію. Серед наших десантників були загиблі і поранені. Першими евакуювали тяжких. Фін теж зазнав поранення в обидві ноги та свою чергу на евакуацію залишив наостанок. Цих 2 ми витягували сутку, бо був дуже масивний обстріл, вони почали нас штурмувати. Для розуміння бойовий медик Роман пояснює, як може відбуватися евакуація пораненого з поля бою. При можливості, якщо дуже сильний обстріл, цілу добу тягнули. Скільки це по відстані? Скільки ви тягнули? Ну, тягнули, я вам скажу, кілометр.
Коли настала черга евакуації Фіна, росіяни вже впритул підійшли до його позиції. Тоді взводний Юрій у рації почув його голос. Фін просив українських артилеристів вдарити з усіх стволів. Вогонь викликав на себе. В будь-якому випадку його чекала там смерть. До нього там шансів багато такого було, що якщо заходила на наші позиції, вони наших солдат не беруть було. Вони просто їх розстрілюють. Потім уходять. Того, що вони там його будуть катувати, вбивати, і що наша артилерія, можливо, врятує його. Оте як було з Фіном. Біля нього наші снаряди міни падали, помирали, а він же вилишився. 2 тижні під носом у ворога і щонайменше 5 разів наш боєць раз по разу коригував вогонь української арти. Поранений Фін тримався, ламаючи усі плани окупантів. Я собі навіть прокручував в своїй голові, як це сидіти пораненим і ще й в оточенні ворога. Це психологічно витримати, це справді потужна історія. Тричі командування підрозділу намагалося врятувати рядового Фіна. За ним відправляли групи, та, на жаль, ворог не давав змоги їм підійти. І хто би що там не казав, це було як у фільмі «Врятувати рядового Райана». Було багато дуже сил залучено, щоб його врятувати. Наші аеророзвідники з дронів скидали бійцю воду, шоколадні батончики, ліки і батарейки для рації. Коли вже не було можливості його забрати, я йому сказав: «Фін, у тебе є тільки одна можливість. Звідти самому доповзти до наших, того, що ніхто не прийде. Я його дроном супроводжую». Як він вже переповзав, там наша група йшла, і він прямо на них. Тому що тут літають і попав. Є бізон? А? Я заводжу людей на позиції, чую, що хтось кричить. Саме цікаве, він кричав «Саньок», чомусь, не знаю чому. І я почав відзиватися до нього. Я вже таки поняв, що це Фін, що він звідти вибрався через це мінне поле, переліз. Якось йому пощастило. Він, в принципі, ходити особо не був, то я його брав просто за руки, якби він за шию мені хапався, і ми так потихеньку перебралися до сусідньої позиції ближайшої. Ця неймовірна історія закінчилася для Фіна щасливо. Нині Сергій у шпиталі. Нам вдалося із ним зв'язатися. Розумієте, я знав, що я вже звідти не вийду. А зачепить, не зачепить, я не хочу себе героя робити. Я про це не задумався, якщо чесно. Як воно – дивитися в очі смерті і не втрачати духу? Не здаватися і боротися з ворогом до останнього? Схватив 2 гранати, виповз наружу. Ноги у мене вже на той час були обидві посічені. І витягнув чеку і приготувався, в общем, зустрічати. Вже від побратимів Сергій дізнався, скільки разів і як його намагалися врятувати. Я до цих людей себе навіть прирівнювати не буду. Мені з ними рядом не стоять. Високого люди духу, і не знаю, чим вони керувалися. Вони зробили все можливе. Мій командир зробив не то, що все можливе, він зробив більше, чим міг, щоб мене звідти витягнути. Сергієві Споденюку 36 років. Він родом з Житомирщини. Закінчив аграрну академію і до Великої війни працював на полях. Я не знаю особисто, як би я повівся в такій ситуації. Я не знаю, чи витримав би я те, як він це витримав. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.